Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні вже можна об'явити кінець опалювального сезону 2023-2024. Підведемо підсумки, скільки він мені коштував загалом, цей опалювальний сезон, скільки мені коштувала робота теплового насоса саморобного, скільки там ще сонце додавало, все це підрахуємо, зробимо висновки, побачимо, що краще, як воно, мої спостереження, мій досвід, теж озвучу, що я про це думаю. Для нових глядачів, хто перший раз тільки зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, це в мене як основне працює опалення, основне сонячне, це допоміжне. До основного, коли сонце є, то чого б його не використовувати? Навіть я б сказав, чого б його не використовувати? Да? Ні, навіть правильніше сказати, його треба обов'язково використовувати повністю, вичавлювати сонця все, що тільки можна, на благо людства, будинка свого. Це безкоштовна відновлювальна, можна сказати, енергія. Чого ж його не використовувати? І в мене на моєму каналі повно контенту, дуже багато контенту, як зробити самому тепловий насос. Найпростіший в мене тепловий насос на YouTube, який може скласти кожен, буквально кожен. Тим більше в мене, крім відосиків і коментарів, там куча, я відповідаю на всі коментарі, ще є консультація. Якщо що кому не зрозуміло, так що дзвоніть. Все порішаємо, все дуже просто. О, ще є в мене сонячна електростанція на 8 кВт панелей без інвертора ЕКБ. Теж найпростіший, народний, як я кажу, варіант. От, для опалення допоміжного, я ж казав, да, ГВС, електроплитка, готовка їжі, ще якісь там нагрівальні прилади, обігрівачі всякі такі простенькі, можуть працювати дуже просто. Там тільки проблема в комутації постійного струма, це ви знаєте, я думаю. Якщо не знаєте, то дивіться там відео чи питайте в коментарях. От, ще є в мене сонячний колектор. Повітряний, 6 метрів квадратний, теж він дуже багато тепла дає. І є ще досвід використання вітрогенератора. Ну, він у мене зараз не працює, і я не відчуваю зовсім його нестачі. Так я вам скажу. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосу, бо бачу така ситуація зараз з енергетикою в країні, що дійсно те, що я робив на цю зиму, не пригодилося. На слідуючу, може, дуже-дуже велика вірогідність є, що пригодиться. Просто я врізав циркуляційний насосик, дешевий, 12-вольтовий, паралельно основному на 220 циркуляційному великому. Чого так зробив? Бо робив експерименти, цей на 220, ще й до нього треба інвертор, звісно, бо там асинхронний двигун. Він дуже швидко висмоктує 100-амперний ліфер, літій-залізофосфатний акумулятор, буквально за скільки там в мене відео є, за добу він його висмоктує до вимкнення. Це не варіант. А з оцим маленьким, то бо інвертор ще ж споживає там оце преобразування, плюс якихось 10 Вт, я не знаю, скільки він там тяне, на вентилятор гарно там працює. От такий звичайний ДЦ, це акумулятор який-небудь 12-вольтовий. Плюс цей врізаний насосик паралельно основному, тобто є мережа, хай той працює, нема мережі, це на рілюшки дуже просто організувати, обичні ті, що чотирьохконтактні, там туди те замикає, те вимикає, те замикає, ну такі. Дуже просто реалізувати, і у вас буде працювати система опалення, ганять воду, там хоч дровами можна буде топити, да? Може газ ще буде, може, а якщо ні, то дровами, бо багато хто поробив ці системи опалення з тонкими трубами, з примусовою циркуляцією, які просто не будуть працювати, якщо не буде електроенергії, не буде це насосик, не буде ганяти по системі воду. От такий недолік. Ну, так от виходимо з цього положення. І про це в мене є плейлист, там все я показую, навіть розбираю той циркуляційний насос, все там є. Він ще регулюється з 6 до 12 вольт. Я вже сказав, що є в мене і консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, так що дзвоніть, там час, коли дзвонить, все є. Так, переходимо по суті відео. Так, я ось підрахував, вже виписав. Скільки в мене спожив тепловий насос по місяцях? Листопад. Чого я починаю з листопада? Бо який там вересень, жовтень. Мені взагалі не потрібно вмикати тепловий насос. Сонячної енергії вистачає на все. З кінця листопада з кінця цього лютого по початок листопада мені сонячної енергії вистачає на все. Практично на все. Ну, буває там якісь дні, що не вистачає, але тепловий насос я до початку
цього листопада не вмикав взагалі. І так і кожен рік. Це вже не то, що там, це вже як правило, це не випадковість. Там це вже як правило. Кожен рік я вмикаю десь на початку листопада перший раз тепловий насос. І за листопад він спожив 290 гривень. Ну, не буду зараз ті кіловати підраховувати. У мене там хто не бачив, є по кожному місяці отчет. Так що можете подивитися, скільки там кіловат він спожив по нічному тарифу, по денному. До речі, в кого немає ще нічного тарифу, обов'язково зробіть його. Це дуже вигідно. І чим далі, тим буде вигідніше, бо тариф буде дорожчать, а нічний тариф це завжди половина, половина денного. Це на 50%. Це я ж вважаю, це немало. Це не 10, не 20, це на 50%, в два рази дешевший. От. 290 гривень за листопад, за грудень мій тепловий насос спожив електрики на 480 гривень, на січень на 554 гривні, це найбільше в січні, січень був дійсно холодний. В лютому на 332 гривні і в березні на 182 гривні, хоча березень був такий, я б не сказав, що теплий, але всього-навсього 182 гривні, бо уже в березні сонце дало 1000 кВт-годин, 612 самі панелі, о, це по лічильниках все чесно, і плюс іще колектор, точно 400 кВт. Годин він дав теплової енергії, повітну, здоровий колектор, 6 метрів квадратний все ж таки, да. Тобто 1000 кВт-годин дало само сонце, уявіть собі, в березні. О, тобто, ну, з березня, я вже в березні навіть тепловий насос вмикав тільки майже кожен день по ночах. Ой, не кожен день, я неправильно сказав, майже завжди по ночах я вмикав. Не кожну ніч, ну і, коротше, зрозуміли, що я хочу сказати, да? О, тобто в день я практично, ну хіба що там дощовий день, сильно захмарений, а так, то якщо, ну, сонячний був досить березень, так що сонце рулить, вже повним ходом рулить, вже вона навіть зайвається, сонячна енергія, вже буду вимикати той сонячний колектор, до сих пів не вимкнув, леньки, треба вилазити, трубу знімати, ну, я знімаю просто на літо, вхідну і вихідну, і все, там все, і циркулює то повітря гаряче з колектора, він не перегрівається. От, але вже треба знімати, бо вже воно похолодало, там потім потепліло, похолодало, так і не зняв. Ну, вже буду вимикати колектор, а контролер там проще, сонячне опалення від сонячних панелей, там просто рубільники вимкнув, вмикнув, треба, якщо похолодає там, чи пасмурно, задощиться там, чи що таке, вмикнув рубільник, та й воно собі автомати гріє, вимкнув, не гріє, все дуже просто. З колектором там надівати ту трубу, знімати, от, ну, там... Теж так все не дуже просто, а з панельками простіше. О, так що у сумі вийшло, мені треба, ну вже я заплатив взагалі, не треба заплатити, я вже заплатив за опалення сезону 23-24 2038 гривень. Ну, це я взагалі рахую, що це така сума, що, ну, зовсім не хочеться переходити на якесь друге, тим більше вертатися до дров, як я раніше топив тими дровами, я вспоминаю, як це було. О, це просто жах, це стільки роботи, стільки часу, це саме настояще дурноробство з тими дровами, стільки я на них витрачав дров, і не тільки взимку, а й влітку, бо влітку ж треба їх заготовити, нарізати, поскладати, перевозити возиком туди, куди треба, висушити, потім взимку кожен день їх брати декілька, може один раз, хтось два рази топив день, підносить їх, загружать, вигружать той попіл, чистить ту сажу хоча б раз в рік. О-о-о. Це просто жах. І раді чого, щоб зекономити ці 2038 гривень на тепловому насосі, там в житті я тими дровами топити не буду. Навіть за газ виходить дорожче виходить все ж таки. Мені там писали, що газом у тебе вийшло б так само. Нічого такого не вийшло б так само. У мене сусіди є, і в них... трошки далі живуть і одні, і другі, в них там такі десь по розмірам хата, як у мене, вона в мене просто нова втеплена, а в них стара хата. О, і вони ж всі старі хати, вони ж такі у нас дерев'яно обмазані глиною, вона досить тепла з маленькими вікнами, але вони досить теплі і по площаді, приблизно по площі такі, як у мене. То один там сусід плоте за газ приблизно 2000 максимум у місяць. У місяць за газ з опаленням, правда, ну, правда, там і з ГВС, за весь газ, і приготовка їжі, там все, але ж усіки там та готовка їжі, основного це опалення йде. О, а другий сусід десь 1500 в місяць, отак от, ну, теж теж там маленька хатка. О, але ж це в місяць, я ж заплатив тільки за опалення тепловим насосом 2038 гривень, це по теперішніх тарифах, плюс там нічний, окремо денний тариф, все, я це показував, як я там рахував, кому цікаво, дивіться, там по місяцях всі отчоти є.
от така сума. Якщо порівнювати з дровами, я ж кажу, ціною дров, то це взагалі нема що порівнювати тут. Це смішно, там машина дров тільки 10 тисяч коштує, 2038. 5 разів дешевше, ніж машина дров, і тут пішов, кнопочку нажав, воно працює. Ну, в мене пуск не автоматичний, вимикання автоматичне, хто не знає. Хоча можна там дуже просто зробити і пуск автоматичний. Мені це просто не важко, я його не хожу, кожен півчаса вмикаю. В мене є теплоакумулятор водяний, я його вмикаю десь так приблизно 4 рази в сутки, на добу, взимку. 4 рази, всього-навсього, я її вмикаю на добу, так що це зовсім не проблема, як на мене. О, хоча я ж кажу, автоматично запуск зробити там теж це не проблема, кому треба, це дуже просто робиться. О, ну така смішна сума, якщо порівнювати з дровами, з газом, теж дешевше. Ну, тепловий насос, я вже казав це і 100 разів, і буду казати, що тепловий насос був, є і буде найдешевшим опаленням в світі. Завжди він буде, ну, вода-вода мається на увазі. Повітря-вода, якщо брати тепло з повітря наружнього взимку, там друга ситуація, там цифра була трошки інша, ну не набагато, я думаю, інша, бо зими в нас зараз досить теплі, тим більше, якщо у вас немає води, ви можете зробити комбіновану систему опалення, там якщо тепло, опалюйтесь собі, будь ласка, кондиціонером чи тепловим насосом повітряним, повітря-вода, от краще так зробити, якщо води немає, то з повітря наружнього брати тепло, але заганяти його не в повітря будинку, а в систему опалення вашу, яка вже є, там теплі поли, батареї, так буде ефективніше, так ко буде вищий, так комфортніше, все тепло по всій хаті розноситься, а не гріє там в одній тільки кімнаті, дме десь, і то те дме, а те дме, я не знаю, як це люди миряться, що воно дме, хай навіть і теплим повітрям, але воно дме, мені це некомфортно, коли воно дме взимку. Фу, от, ну це все, що я хотів сказати. От таке от кошти. Сонячне опалення, ще раз скажу, сонця ніколи не треба скидати з вагів. Там деякі спеціалісти в кавичках там пишуть. Ну, хто ж це пише, ютубери, там, що сонячне опалення, це не для нашого регіону. Вони просто ним не користувались, розумієте? Я користуюсь всім, всією альтернативою. У мене і вітряк був, і колектор, я знаю, що таке, як він гріє. Я знаю, як працюють сонячні панелі, яка з них ефект, користь, яка з них, я знаю, які ефекти з теплового насосу. Я це все на своїй шкурі спробував і вам оцю питаюся цю інформацію донести, свій досвід, щоб ви теж зрозуміли, що ефективно, що не дуже ефективно, а що вам взагалі не треба строїти. От. А ті спеціалісти, які в кавичках, які кажуть, що сонячне опалення це не для нас і воно не може бути, у них їх просто немає. Вони їм не користувалися, вони не знають, яку допомогу значну воно може створювати для основного опалення. Я ще раз кажу, воно не може бути як основне опалення, звісно ж, бо це сонце, воно сьогодні є, взимку, завтра немає, його більше нема навіть чим є. Але воно все ж є, все ж таки є і в зимові місяці хоч трохи є, а з березня його взагалі вже море. Море, ну ви ж самі бачите по цифрах, за березень я заплатив за опалення теплового насосу 182 гривні. Це найдешевший місяць. Це дешевше навіть, чим за листопад. Уявіть собі. О. Так що в лютий навіть сонце було і 333. Хоча лютий це ж зима. Це самий дешевий зимовий місяць, якщо взяти люди, теж була завдяки сонцю. Тобто сонце дуже гарно допомагає і там хтось може думає, що та це ж капіталовкладення, це колектор робить, це ж треба панелі купувати, яке ж воно безкоштовне. Це, ну, все зрозумієте ви, я так скажу, коли ще раз і ще й не раз подорожчає тариф на газ, на дрова на ті самі, на електроенергію, хто може електроенергію опалює. Тоді ви зрозумієте, що краще купити ту там якусь енну кількість сонячних панелей, чи бо то кожен місяць витрачати кучу будемо гроші платити за те саме опалення, за той самий газ, за те саме електроенергію. Так що, а в сонце це, ну, один раз вклався і все. Це безкоштовна дійсно енергія. Генератор, наприклад, да, бензиновий ми купуємо, то ми його купуємо мало того, що сам генератор. О, та ще й потім треба в нього все життя ж бензин заливати, щоб генерував від щось. А тут трансформатор купив собі такий, ну це я про панелі, да, трансформатор сонячної енергії в електричну. Це і є ж трансформатор. Сонячна панель, трансформатор енергії. Да. Купив, встановив і забув. Ні масло міняти, ні бензин заливати, ні ремонтувати, там нічого не треба. Це майже вічна штукенція. Вічний генератор електроенергії. Дуже простий, дуже надійний. І все працює чудово. О, ну от і все, що я хотів сказати. Так що сонце, воно як допоміжне джерело енергії для опалення, готовки їжі, нагріву води. Це просто супер і не треба його скидати з вагів, як дехто з блогерів там каже на ютубі, що сонце це не для нашого регіону. Ні, все воно для нашого, але не як основне, а як допоміжне. Це просто супер, заходить на ура. Фу, все, що я хотів сказати, так що будуємо теплові насоси, ставимо якусь сонячну енергетику і ми в шоколаді. А, ще
Будинок, я вже як сказав, у мене 60 квадратних метрів, неважко порахувати, скільки виплат. Ну, у мене невеличкий такий будиночок. Якщо, наприклад, я за свої 60 квадрат 2038 гривень за всю зиму тепловий насос спожив, помила 120, наприклад, будинок, і так досить непогано втеплений, там пінопластом чи мінватою, не дуже холодний, ну, приблизно однакове втеплення, да, розумію, значить, приблизно однакові теплотрати будуть, то ви будете платити просто в два рази більшу суму. Два рази більший будинок, тобто не 2038, а 4000. Там, скільки там, 4 тисячі, що таке 4 тисячі навіть, да? Якщо вони і були за будинок 120 квадратних, за весь опалювальний сезон, це не за місяць. Та що й казати, тут я це 100 разів казав, але я ще буду 100 разів це казати, і ще 100 разів я такі відео буду робити, і буду повторювати, як би там кому не подобалось, може, бо я хочу, щоб це було повсімісно, щоб це було в усіх людей в Україні, щоб люди економили гроші, щоб у них були гроші на якісь свої речі, на своє життя, чим ото витрачати на те, що можна не витрачати. Той газ, дрова, не мучиться, краще виробляти якісь товари, там ВВП підвищувати, чим займатися дурноробством. Тобто тими дровами, це я так вважаю. Ну, те, що я раніше займався, я вважаю, що це дурноробство. Поки є теплові насоси і електроенергія в мережі. Все, всім до побачення, що кому не зрозуміло, дзвоніть, пишіть. Все. Дякую за увагу.